Estilab – клініка естетичної медицини. Це про красу і здоров'я. Естетик лабораторії, тобто ми створюємо красу. А краса – це мистецтво, і фахівці клініки тут легко доведуть це. Адже під руками сучасне високоякісне обладнання. Ось із цього апарату все починається. Це єдиний апарат на ринку Закарпаття, який робить апаратну діагностику шкіру. Це апарат американського виробництва, називається Візія, саме остання модель. А цей апарат також на ньому проводять різні медичні дослідження по складу шкіри, по різним процедурам, по впливу різному на шкіру і так далі. А цей апарат діагностує на різних рівнях нашу шкіру. Після консультації фахівця та діагностики лікарі призначать поетапний план лікування. І тут теж у нагоді апарати новітнього покоління. Наш апарат HydraFacial – це є одна з самих нових моделей, яка представлена тільки в нашій клініці. HydraFacial – це є інноваційний метод професійного очищення обличчя, який дозволяє очистити пори, зволожити та наситити шкіру поживними речовинами, а також покращує її колір та текстуру. У процесі гідроексфоліації шкіру очищають від ороговілого шару, який забиває пори, а гідроперфузія вона зволожує та насичує шкіру поживними речовинами. Наш апарат є максимально безпечним та ефективним. Він не подразнює шкіру і не приносить почервоніння. Він підходить до людей, для людей різного віку і різного типу шкіри. Не тільки видалення волосся, а ще лікування акне і пігментації, лазерне омолодження. Спектр процедур на цьому апараті широкий. Діодний лазер німецької компанії Asclepion Monolith MediaStar. Даний лазер поєднує в собі дві хвилі – 810 та 940 нанометрів. Спочатку безпосередньо хвилею 810 лазер впливає на меланін, який знаходиться в волосяному фолікулі, а потім хвилею 940 нанометрів на судину, яка живить саму цибулину. За допомогою цього це дозволяє нам безпосередньо видаляти волосся будь-яких кольорів на всіх типах шкіри, при цьому не викликаючи больових відчуттів та не травмуючи тканини шкіри. Індивідуальний підхід забезпечений кожному клієнту. Маючи фахові знання, лікарі швидко обирають потрібні опції на розумній техніці. Епіляція. Обираємо участок тілом. Фототип людини 1-2. Щільність. І товщину волосся. І працюємо. Подбають тут і про зовнішній догляд за шкірою та волоссям. Лінійка косметичної продукції перевіреної якості та не за всі гроші. Представлені найкращі, найдієвіші засоби космецевтики, такі як Ісклінікал, ДМК, Медікейт, трихологічна продукція Оразінг для професійного догляду за шкірою голови та волоссям. Хочемо робити жінок гарними та щасливими. Фахова консультація та рекомендація косметолога допоможе у виборі дієвого засобу. Трішки хочу розказати про гідропептид, а саме про сонцезахист, так як сонечко в нас зараз стало більш активним, тому рекомендуємо застосовувати цей засіб. Крім сонцезахисту, він заспокоює шкіру, зменшує чутливість шкіри, також попереджає утворенню глибоких та мімічних зморшок, і він підходить для всіх типів шкіри. І не забуваємо, що SPF, у нас з гідропептид представлений SPF 30 та SPF 50, він наноситься кожні 2 години, якщо ви плануєте перебувати безпосередньо під сонячними променями. Дерматологічне лікування та естетична медицина – комплекс послуг в одному місці. Це зручно і комфортно, як мінімум, а ще ефективно. Апаратна косметологія, ін'єкційна, лазерна депіляція. Також ми проводимо чистки обличчя за допомогою ультразвуку, механічним шляхом. Крім того, ми підбираємо косметику доглядову по типу обличчя, по проблемам, які є. Крім того, у нас представлений один із новітніших апаратів. Це неінвазивна така процедура, називається HydraFacial. Вона забезпечує очищення шкіри, таке делікатне зволоження, омолодження без порушення цілісності шкірного покриву. Після таких процедур ефект приємно здивує.
Ось ця п'ятірка досвідчених лікарів уже до ваших послуг у місті над Латорицею. Урочисто перерізала червону стрічку клініки ініціаторка Наталія Дербаль. Маючи за плечима європейський досвід, перетворила свою мрію на реальність. Це як моя дитина, да, яку я створила, маючи такий великий досвід у цій сфері. І я надіюся, що всі найкращі послуги, які будуть представлені нашій клініці, ми зможемо вам надати максимально якісно і найкраще. І в мене дуже класна команда лікарів. Клініка відкрила свої двері по вулиці Миру, 20, у самому серці Мукачева. Записатися можна і телефоном. Estilab, клініка естетичної медицини, вітаємо вас!